Якщо полоїв, чи будуть дострокові вибори? Чи можуть бути ці дострокові вибори? Якщо вони будуть, чи буде монобільшість і далі монобільшістю? Якщо будуть дострокові вибори, очевидно, якщо судить по тих рейтингах, які є, нинішні слуги потраплять, але вони більше ніколи не матимуть більшості в парламенті. Я говорив би зараз про те, що відбулося. Ви кажете, смішно. Насправді, на мою думку, не зовсім смішно, а скоріше трагічно. І не стільки для самого Разумкова, який втратив посаду, як для України. Я вважаю, що результат відставки Разумкова – це не просто сварки всередині чи непорозуміння у фракції монобільшості, якої насправді вже немає, тому що і сьогоднішнє голосування, і попереднє голосування за так званий антиолігархічний закон, і побачити голосування за цей 56.2.0 закон про підвищення податків, показує, що в Україні, в парламенті створилась нова коаліція. Це слуги, це Коломойський і Вірєвський. Олігархи Коломойський, Вірєвський. Отак влада бореться з олігархами, що створила нову коаліцію у парламенті разом із всіма олігархами. Відставка Разумкова, на мою думку, це один із актів трагедії, де влада намагається зробити все, щоб узурпувати владу в країні. Все, що відбувалося сьогодні в парламенті, сьогоднішній день, дні перед цим, коли, проламавши процедуру, наплювавши на регламент, Бек Зеленський у Трускавці сказав, регламент це головний ворог економіки. Виявляється, не корупція, не дебільна економічна політика, не високі податки, а регламент, закон України – це головний ворог економіки. Так от вони вважають, що це головний ворог, тому вони його ламають, вони його не дотримуються, вони по ньому топчуться з однією метою. Тому що вони хочуть перетворити парламент, я вважаю, що те, що зараз відбувається, це намагання перетворити, всадивши зручного спікера, прибравши незручного спікера, це намагання перетворити парламент у співучасника злочину, узурпація влади. Тому велике питання, чи будуть взагалі наступні вибори і якими вони будуть. Точно нечесними. Тому що коли намагаються узурпувати владу, роблять все один до одного, як при Януковичу. Ви згадайте, коли прийшов Янукович до влади, вони через Конституційний суд поламали Конституцію. Вони створили коаліцію тушок. Що ми сьогодні бачимо? Все те саме. Вони через коліно ламають Конституцію, ламають закон про регламент. Вони разом із групами олігархів голосують потрібні їм рішення. Вони нічим не відрізняються від того, що робила банда Януковича. Єдине, що втішає, ця банда погано закінчила. Я хочу попередити і Зеленського, і всіх, хто хочуть, мріють у рожевих чи в яких снах узурпувати владу. Цей народ ні один узурпатор ще не переміг. Ні минулі, ні нинішні, ні майбутній.